На буковині правоохоронці викрили виробників амфетаміну. П'ятеро місцевих жителів виготовляли психотропи у себе вдома близько трьох кілограмів наркотиків щомісяця. Готовий товар збували наркодилерам. Під час трусу у ділків знайшли майже 150 грамів амфетаміну та два кілограми канабісу. Четверо підозрюваних під вартою, один під домашнім арештом затриманим світить до 10 років за гратами.